Вмикатимуть гучномовці на патрульних машинах з 7 ранку до 10 вечора. Прохання без особливої необхідності не виходити на вулиці, не відвідувати місця скупчення людей. Дотримуйтеся дистанції при спілкуванні не менше 2 метрів. Забезпечте людей похилого віку всім необхідним на триваліший час. Зупинимо поширення вірусу особистою дисципліною та відповідальністю. Поліцейський Олександр Копичак каже, сигнали в Ужгороді вмикатимуть до закінчення карантину. Кожен автомобіль, який знаходиться на лінії патрулювання, буде час від часу вмикати інформацію про заходи захисту. Ця інформація буде транслюватися в житлових масивах, в центральній частині міста, де знаходиться багато громадян. Через гучномовці в Ужгороді та в районних центрах населення сповіщатимуть також рятувальники, розповіла речниця ДСНС Закарпаття Наталія Батир. Під час перебування на вулиці одягати захисні маски, зберігати дистанцію між людьми не менше ніж 2 метри та дотримувати заходів особистої гігієни. Буде наголошено через гучномовні пристрої про загальні правила, які варто дотримуватися. Також буде наголошено на дотримання санітарно-гігієнічних норм. Курсувати автівки будуть зранку та ввечері. Тож громадяни будуть постійно повідомлені і проінформовані про загальні правила, яких варто дотримуватися у цей складний для нашої країни період. За словами Наталії Батир, жителів області з машин ДСНС повіщатимуть до обіду та з 16 до 17 години. Марія Лукеєва, Іван Шимко, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.